Андрій, Олександр і Артем – студенти Національного університету «Запорізька політехніка» розповіли, як стали волонтерами в гуманітарному штабі. Прийшов сюди, бо побачив на Фейсбуці пост, що відбувається набір волонтерів, потрібна допомога, я живу неподалік, тому вирішив прийти, допомогти, ну, поцікавитись, хоча, можливо, я чимось буду корисним. Виявилося, що насправді є з чим мені зайнятись. Я з Голіпільського району, села Верхня Терса. Я приїхав звідти, коли почались військові дії, і на даний момент я проживаю з молодшим братом в гуртожитку. Він знаходиться в 10 хвилинах з цього міста. Я приїхав, і мій друг Андрій, який був перед цим, він сказав, що потрібна волонтерам допомога. І я рішив, що це гарний спосіб допомогти на даний момент нашій країні. Після цього я вже другу неділю допомагаю волонтерському штабу. Я житель Голіпільського району. Я вирішив допомагати людям, волонтерствувати, тому що я сам був в подібних умовах та розумію, наскільки це важко. Те, що люди потребують допомоги. Ми сюди прийшли разом з другом. Запоріжанка Наталя працює, але завжди знаходить час, аби долучитися до волонтерської справи. Чому я тут зараз? Тому що взагалі я завжди приймала волонтерську діяльність. Ще коли я була студентом, я була учасником організації Червоного Хреста. Тоді ми збирали допомогу для дітей, збирали речі. Я завжди була прихильником того, тому що я по собі знаю, мене так виховали батьки, що я не можу стояти осторонь того, що зараз відбувається. Якщо людині потрібна допомога, я завжди буду допомагати, принаймні намагатися зробити все, що я зможу зробити. Співпрацює з гуманітарним штабом і Андрій Пащенко, диспетчер Національного університету «Запорізька політехніка». Я живу, по-перше, в Шевченківському районі. У Шевченківському районі. І через інтернет дізнався, що надають гуманітарну допомогу. І ми звертались теж по допомогу за аптечками, за продуктами. І на зустріч пішли, і видають нашим бійцям, нашим захисникам гуманітарну допомогу. Скажу чесно, я особливо до війни не займався волонтерством. Перші два дні, коли почалась війна, був шок. Не зрозумів, що робити. Зібрався з думками, списався з друзями. Так-то і так-то. Треба допомагати. Треба діяти, як можемо. Якщо не можемо воювати, то треба допомагати, чим можемо. Ми зібралися з друзями і почали закупати ліки в п'яту лікарню, в Червоний Хрест, у військовий госпіталь. Взагалі, куди що треба було, ми закупали. Зараз людина безпосередньо відвозить не в лікарні. Якщо треба якась допомога, то теж відвозить. Але в основному відвозить на передову. У гуманітарному штабі також волонтерять закохані В'ячеслав і Анастасія. Допомагати – це дуже добре. Ну, війна – це стосується кожного, і тому я не змогла стояти осторонь, зрозуміла, що повинна допомагати людям, і зроблю це все, що від мене можливо. Скажіть, будь ласка, ви студент політехніки? Так, я студент політехніки. А ви теж студентка? Ні, я не навчаюся. Ви працюєте? Так. І ви... Ну, зараз, на жаль, ні. За ситуацією ні, ми не працюємо. І час ви приділяєте якраз волонтерській діяльності. Так. А скільки от приблизно часу ви витрачаєте на волонтерську роботу? Ну, десь з 9 до 4. І починається навчання в університеті. От як вам буде виходити поєднувати? Так? Навчання починається дистанційно, тому якось будемо намагатися, щоб намагатися об'єднати це все разом. І навчання, і волонтерську діяльність. Керує гуманітарним штабом в Запоріжжі Вадим Кета, помічник-консультант народного депутата Сергія Штепи. Прекрасно, що відгукнулася молодь, яка прийшла сюди, волонтери, які зараз допомагають оце все сортувати, обробляти, перераховувати, вантажити, вивантажувати, тому що одному справитися дуже тяжко. Ми збираємо допомогу, вона надходить до нас з різних міст України. Потім ця допомога надається тим людям, які її потребують. Мої помічники зараз працюють як волонтери в моєму ж гуманітарному штабі. Вони приймають гуманітарну допомогу, допомагають із сортуванням цієї допомоги, з її обліком. Вони відвозять її безпосередньо тим людям, які потребують цієї допомоги, або доставляють її до гуманітарних штабів, які потім забезпечують всім необхідним внутрішньопереміщених осіб з Маріуполя, Бердянська, Токмака та інших міст нашої держави. Отриману гуманітарну допомогу у штабі сортують і розвозять містянам, а також до лікарень, на передову та діляться з іншими волонтерськими центрами.
Новини на Суспільному, Запоріжжя.